класний на автобусі. Зараз на автобусі. Ну, як у дальній стрільби, стільки мішочків ми оставляємо. Подірвайте, він нас тут знаходиться. Особливість більшості оцих от... Ну, скажімо так, натівських гаубиць, які нам дають, те, що вони набагато точніші в порівнянні із тим, що залишилось від совку. Ну, будь-які нові боєприпаси – це чудово для нас. Це потрібно, того, що ну, якщо Захід там дуже париться про там, якісь там жертви серед цивільних і так далі, ну, у нас немає жертв серед цивільних від нашої стрільби. Ми не стріляємо там, де є хоча б якась загроза попасти по своїм громадянам. А це гуманно, а не гуманно. Ну, взагалі війна штука не гуманна. Ну, на війні вбивають, на війні вмирають. Те, що це можливість просто нам, скажімо так, ще додатково пошвидше закінчити цю от відсутність гуманності в умовах війни. Ліва до бою готова. Приціл 465. Гудомір. Ну, для танка це не той снаряд, скажімо, якого варто боятися. Для укритої піхоти, так само, яка там в бліндажах сидить в норах, це теж мало ймовірно, хіба що там десь якийсь один елемент прям залетить туди. От, але це доля ймовірогідності. А так, в принципі, це розширення можливості, але це не є вирішальне щось. Переключено. Левіша 1.47. Армату вогонь. Постріл!